Зруйновані будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи та залишки ворожих градів на городах. Так живуть у селі Новоданилівка Пологівського району. Пан Віктор розповідає, звик до життя на лінії вогню. Ну як, пішов, вони б'ють, я ліг, полежав, пролетіло, хорошо, встав, не зачепило, значить нормально. У погріб я не ховаюсь, я в хаті. Як привали, двом смертям не бувати, а одной не минувати. У будинок його племінника, який розташований по сусідству, нещодавно прилетіла російська ракета. Всередині згоріло все майно. Дісталося і оселі пана Віктора. Сіне поламані, оночка одвалило так, що йолка зелена. Там, ну, дірок нема в хату, і ладно. А тепло в хаті? Я топлю. Я ж кажу, на вечір. Натоплю на ніч, щоб мені тепло спати було, а днем мені, я туди-сюди, воно ворушиться не так. Сьогодні чоловіку виповнилося 86 років. Хоча, зізнається, за 11 місяців війни не раз святкував свій другий день народження. Летить, та й ладно, що я, відкіль я знаю, що летить, чи снаряд, чи этот, ракета, чорт тьорна. Ну я сказав, що з огнем так пролетіло, що я... Спав, у вікно як гляну, горить. Думаю, йолка зелена, мабуть, уже мій дровник горить. Я вискочив у трусах, подивився, не горить, ой, хорошо, не горить, то й хорошо. Оп'ять у хату тікати. Село Новоданилівка, що поблизу Оріхова, під ворожим вогнем з березня минулого року. За словами старости села Сергія Іващишина, останні два ситуація загострилася, бо російські війська вкотре намагалися посунути лінію фронту. Втім, зробити їм це не вдалося. Кожного дня руйнування додається, це однозначно. Страждає житлові будинки, просто б'ють по мирному населенню, знищують житловий фонд села. За ці два тижні з десятка два людей виїхало, тому що тут нереально сидіти. Буквально півгодини назад зателефонували, і ще сім'я з двох чоловік виїхало. Тобто 90 чоловік на сьогодні ще залишається в селі. Анна Черевата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.